Дитина за 30 тисяч доларів США. У Луцьку піймали жінку, яка намагалась продати малюка. Як повідомляють правоохоронці, 11-місячний хлопчик, якого та хотіла продати, був сином її подруги. За даними слідства, 23-річна жінка таємно народила маля вдома у квітні 2022 року та наступного ж дня після пологів віддала небажану дитину своїй подрузі. Останнє ж, аби вирішити питання свого фінансового становища, вирішила продати хлопчика. Слідчі головного управління Нацполіції у Волинській області спільно з оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки попередили незаконний продаж немовляти. Це якраз це трапилося 23 березня. Оперативники дізналися, що жінка в Луцьку підшуковує потенційних покупців для дитини, якій немає ще й року. Встановили, що 23-річна дівчина народила дитину, жодним чином не реєструвала її, не перебувала ні на яких обліках і віддала під опіку своїй 26-річній подрузі. Але жінка вирішила покращити своє матеріальне становище і почала підшуковувати покупців для цього немовляти, для дитини своєї подруги. Якраз зараз хлопчику 11 місяців і, власне, слідчі та оперативники завадили спробу продажу цієї дитини за 30 тисяч доларів США. Вже зловмисниці оголошена підозра за статтею 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За це і загрожує до 15 років позбавлення волі. Також вирішується питання правової кваліфікації дії матері. Наразі хлопчик перебуває у Волинській обласній дитячій лікарні. Нині його обстежують медики, проводять безліч аналізів. Кажуть, стан дитини задовільний. В медзакладі він пробуде орієнтовно до тижня часу. Між тим, в соцслужбах поки ситуації не коментують.